офіційна інформація, яка не перевіряла спічинку ідею в липні 2012 року, це так, ця інформація, коли я тоді порадитися на місці, ухвалила по питанню прокурора, це доложити, долучити зазначені поліції про виклик до матеріалу судового провадження, а разом з цим дати їм оцінку разом з іншим матеріалом судового провадження при вирішенні апеляційної скарги за 6 місяців. Буде інше попадання прокурора? Немає. З сторони так, як буде про питання? Так, прошу. Оскільки органи прокуратури не зрозуміли, з яких причин проводять судові засідання громадян, можливо, вони в подальшому будуть керувати в нашому судовому засіданні. Проводять журналістів, а також посилаються на те, що в рамках даного кримінального провадження прокуратура вказувала про те, що деякі громадяни там чиняли покупку автомобілів, в тому числі і здійснювався у мене показний запис з цього приводу. Я отримав листа про те, що... Давайте спочатку в порядку кухання справ, в порядку закритому судовому засіданні. Які підстави? З даного листа вбачається, що відомості, які надає Генеральна прокуратура, містять таємницю судового слідства. Тому я, посилаючись на їх же лист, якісь копії оригінал, прошу його приєднати. І судячи з позиції прокурора, який от вказує, що є таємниця слідства, є конфіційна інформація, тому я прошу застосувати статтю 27 закрити судовий процес і приєднати. Це спільна позиція з вашою захисту. Будь ласка, прошу ваш пункт. Зараз всі подивлюся, що це зробить. Інформація, яка буде оголошуватись під час даного судового розгляду, вона не стосується тих питань, які перелічені в частині 2 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу України. Щодо тих двох листів, які надані стороною захисту, я не розумію, яке це взагалі має відношення до порядку розгляду даного питання. Це один і той же самий лист, просто оригінальний. Я розумію. Справа в тому, що в цьому листі йдеться про запит не учасника процесу, щодо інформації, яка заперечує. Так, так. Тобто цей лист, він, там питання 222. Саме прокурор слідчий визначають, які відомості становлять таємниці, в якому обсязі вони можуть бути розглянуті. Ні, ваше ні. Ні, Печерський районний суд виніс ухвалу про відмову задоволення клопотання,
18 вересня. Того часу тільки один раз результат розображення головного слідства отримав повістку, він прийшов до них. Слідчі Генеральної прокуратури відмовились допитувати зображення, він змушений був через канцелярію подавати заяву, бо йому дали відмітку робити на повістку. Тобто вони умисно викликають. Ви розуміли, що ви хочете спростувати доводи прокурора про неналежне виконання процесуальних обов'язків. А також прошу приєднати копію лікарняних листів, які і схему, які вказують на те, що зображено проходить лікування, відбувався одного лікаря і по рекомендації лікаря знаходиться на своїй стіни краще проживання, знаходиться вдома. І більше ніяких він викликів не отримав. Ще один лист, який вже називав раніше, все-таки ж прошу приєднати і посилають на те, що орган досудового слідства вказує на ту інформацію, яка не відповідає дійсності, посилається на документи. Це по майнику, по передбанню автомобіля? Так, майнику. Ви вже вирішили це питання? Немає ще. Так, куди ви мене підтримуєте? Сідайте, будь ласка, тільки прокурори. На мою думку, ці документи не відповідають критерію відносності до справи, оскільки з заяви зображено жодним чином не впливає, що значить очікував, що значить його кудись не пускали. Якщо особа приходить до слідчого, з'являється, значить має повідомити, очевидь охорони. Ви були доправлені після постановлення ухвали, і в принципі, що для нас немає правового значення для вирішення законності ухвали. І так само інша сторона доводить чи спростовує ваше справу. Давайте будемо до судового засідання, як я вимагаю про це. Безумовно, я згоден, з точки зору змагання, якщо сторона з захисту має намір послатися на ці документи, то очевидно, не буде заперечити проти долучення. Єдине, що хотів один аспект буквально по медичних документах щодо за критерії відносності, там якісь довідки за 13 серпня, за 15 серпня, я не розумію, яким чином вони взагалі стосуються тих обставин, які мною наводились при наданні додаткових документів, які наводяться апеляційною скаргою. То це дати, які не відносяться ну, до... Ну, зараз я послухаю, коли вас послухаємо, тоді зрозуміємо, чи взагалі це має значення для вирішення питання, що зараз вирішується. Колеги, судді правдачі, на місці про питання адвоката долучити до матеріалів провадження копії наданих звірених з оригіналом заяв, повістки про виклик. Це ті самі, які надавались нам безпосередньо прокурором, так? Від 1.08 ми ж надавали прокурору. Так. Надавали. Так, буде ще одна оригінал, повертаємо. І медичну документацію загрижена. Ми будемо оприлюднювати діагнози, тому що цього нам на це дозволу не давало. Оригінали повертаємо. У захисту є чи клопотання? Шановні медичні, хотів би засунувати клопотання, яке подавалося більшим захисником Петрощук. Подала до суду клопотання про проведення судового засідання.
звертатися з кругом захисників його. Так, інших клопотань учасників немає. Це я правильно розумію? Немає? Завражено вас тут клопотань? Немає. Колеги судді, доповідаєте, що справді було рішення доведе апеляційної скарги. Опалу слідчого судді Печерського міжнародного Києва 17.07.2017 року відмовлено законом клопотання старшого слідчої групи начальника першого слідчої відділу управління спеціальних розслідувань департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Драгунова, також не старшим прокурором групи прокурорів, прокурором відділу процесуальних розслідувань кримінальних проваджень слідчих управління спеціальних розслідувань департаменту спеціальних розслідувань кримінальних проваджень дослідження державних розслідувань Генеральної прокуратури України Ніколачука щодо застосування запобіжного заходу вироку тримання під вартою щодо завраження Валентина Любомирова, ще якому повідомлено про вчинення кримінальних правопорушень, передбачено частиною першою статті 255 пунктами 34, 6, 11, 14, статті 115, 14, статті 21, 32, статті 162 Кримінального кодексу України. Не погодившись з таким судом рішенням, прокурор кримінального провадження запровадило процесуальне керівництво кримінального провадження слідчих управління спеціальних розслідувань департаменту процесуального керівництва кримінального провадження ДБР Генеральної прокуратури України Ніколачук подав апеляційну скаргу, який з урахуванням доповнень просить ухвалу слідчого судді Печерського судді 18.07.2017 року скасувати, встановити нову ухвалу, якою застосувати щодо підозрюваного Заврижина за протягом заходів вироку тримання під вартою строком на 60 днів. Обґрунтування доводів поданої апеляційної скарги посилається на те, що слідчий суддя Печерського судді Києва під час судового розгляду клопотання і підставами відмови до такого клопотання прокурора доручення додаткових матеріалів на підтвердження обґрунтованої статті повідомленої за вироження підозри, зокрема аналітичні довідки ООС МВС України Черкаської області, мотивувальна частина оскарженої ухваленості підстави щодо неврахування доказів встановлення обвинувачення, які у свою чергу не обґрунтуються з матеріалами кримінального провадження та ровного кримінального провадження і кримінального номером кримінального процесуального закону. Також прокурор зазначає про необґрунтовану відповідь на кримінальні чинні і доводи наведені вже шановні колеги суддів, зупинюся на окремих моментів, з якими, на нашу думку, ми пов'язуємо незаконність судового рішення, зокрема, ту обставину, що воно є судово-розпускником, а саме рішення не відповідає
скажімо, вказано кримінальне провадження. Ну, передусім, і саме головне, на нашу думку, суд при винесенні ухвали вдався всупереч вимогам статей 177, 178 і 194 Кримінального процесуального кодексу України, вдався до невластивих функцій, а саме до аналізу процесуальних можливостей прокурора повідомити, точніше, чи то доповнити обвинувачення в іншому процесі, замість того, щоб повідомити про підозру. У зв'язку з цим хотів би зазначити, що саме для того існують процесуальні можливості, щоб реалізувати їх у такий спосіб, який, на думку сторони обвинувачення, є найбільш ефективним, найбільш властивим і найбільш правильним для даного кримінального провадження. В будь-якому випадку це виключно компетенція слідчого прокурора за наявності підстав для повідомлення про підозру, яким саме чином ці можливості реалізовувати. І слідчий суддя на стадії вирішення питання про застосування запобіжного заходу не має жодних повноважень вдаватися в наявність аналізу таких можливостей. Тому, передусім, на нашу думку, головне порушення вимог полягає цих статей 177, 178, 194 КПК України, що судом досліджувалися ті обставини, які взагалі не мають досліджуватися на даній стадії. При цьому хотів би звернути увагу шановного суду, що ті злочини, про вчинення яких повідомлено про підозру завражено, вони, називаємо це так, є іншими злочинами, не тими, за які завражено вже притягається до кримінальної відповідальності. І в даному випадку немає навіть так званої ідеальної сукупності. Адже ті злочини, про які ми повідомили про підозру, а це незаконне проникнення до володіння особи і участь у злочинній організації, вони передували викрадення людини, яке інкримінується завражено у іншому кримінальному провадженні. Давайте ми поетапно почнемо від запитання зразу до багато доводів апеляційних скарги, бо це одне з них, що послався суд. Давайте з цього визначимося. Це кримінальне провадження, останні цифри 0090. Так. І у рамках даного кримінального провадження... Воно було скеровано до суду ще в 2014 році, однак на даний момент обвинувальний акт повернуто, і це відбувається стадія апеляційного оскарження, там здійснюють процесуальне керівництво інші органи прокуратури, а саме прокуратури Черкаської області. Ваша честь, справа дійсно слухалась по суті кілька років, однак через численні відводи, які заявляли стороною захисту, і саме відводи, врешті-решт, було змінено колегію, і колегія, я так розумію, зі статті підготовчого, повернула обвинувальний акт. Коли це відбулося? Повернення обвинувального акту відбулося в... Зараз я точно зможу сказати дату. Це було в цьому році. Бідні визначає. Бідні визначає, що міжнародні судового розслідування. Ні, ваша честь. Я хотів... Добре, давайте ми просто будемо з'ясовувати ці питання, бо тут більше не зрозуміло, чим не зрозуміло в цьому кримінальному провадженні. Так. Так, відбулося повернення обвинувального акту. Так. Я так розумію, що було сформовано новий склад колегії, і вони... Повернула обвинувальний акт, але... Законність немає до нашого повноважень перевіряти законність цього всього. Так. Скажіть, в рамках того кримінального провадження було повідомлено, він обвинувачувався за частиною 3 статті 146. Виключно. І цей злочин йому не кримінується. Не чекайте, давайте ми просто згадуємо. Частина 3 статті 146. Саме що стосується викрадення журналіста Сергієнка. Так, точно. Саме що стосується кримінального. Так. Інші підозрювані, обвинувачені вже в кримінальному провадженні, які в них статті підозри? За наявною в мене інформацією, там... Ну, ті самі, що зараз, кримінуєте йому. 255 частина перша. 85 стаття не інкримінується. 85 стаття в рамках досудового розслідування ми здобули докази, які свідчать про наявність цього злочину. Наскільки мені відомо в тому процесі, знову ж таки, таке стає... Ну, це ж виясняємо, бо це, що вам відомо чи не відомо, взагалі, що там робиться і що виясняється, і що перевіряється.
що у нас 255 стаття не інкримінується в так. інших початках. Ну, що я дивлюся Горбенко, Воронков. Стаття 346, пункти 3, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15, 15, 194, стаття 263, Горбенко. Те саме. Так. Русін, Мельник. Так. Частина перша статті 255. Є Педебалюк, є частина перша статті 255. Це що вбачається, зупали Суснівському суду міста Черкаси 18 січня 2018 року, якою змінився запобіжний захід відносно підозрюваного Забрижена. Ну, те, що маємо... Можливо, там у однієї особи, ну, я знаю, що більшість осіб там не тримається. Давайте, ну, добре, давайте поки що по цьому. Справа з обвинувальним актом направлена до суду відносно особи, було застосовано запобіжний захід ще на стадії досудового розслідування, у вигляді тривання під вартою без визначення активно-активного запобіжного заходу в вигляді застави. Все правильно? Так, так. Вже через 2,5 роки суд в складі колегії суддів вирішив змінити запобіжний захід Забражену і застосував альтернативний запобіжний захід тримання під вартою з визначенням застави. Так? 104-800. Зважаючи на те, що він ходить на судове засідання, застава він сплатив. Так? Це ставлення ніким не заперечується. Ви після цього зазначаєте і обґрунтовуєте нове обвинувачення, обвинувачення поки що підозру матеріалами, які вилучені із на підставі ухвали про тимчасовий доступ до матеріалів кримінального провадження, яке перебувало в провадженні суду, чи перебуває, ну, є. А це саме ці всі протоколи огляду місця події, висновки трансфологічних експертиз, вони всі 14-15 років, і всі ці документи вилучалися на підставі ухвали про проведення тимчасового доступу. Тобто були предметом дослідження, мали бути предметом дослідження суду першої інстанції, який слухає справу доступу. Я можу зазначити, що крім тих... Ми зараз вирішимо своє питання, чи взагалі ми на тій стадії, і чи ми вже зараз вирішимо це питання про застосування запобіжного заходу? Безумовно, я можу зазначити, що були отримані і інші докази на підтвердження того, що саме є злочинна організація, скажімо, було повідомлено про підозру Забраженого вчинення цього злочину. І так само докази щодо вбивства. Ми, коли звертали таке питання, ми надаємо саме той мінімум доказів, який ми вважаємо достатньо для того, щоб говорити про обґрунтованість підозри. Тобто ми, ця справа була саме за цими епізодами була отримана з прокуратури Черкаської області вже, наскільки пам'ятаю, 6-7 місяців, мається на увазі факт. Це ж одне кримінальне провадження, яке тісно пов'язане в кримінально-процесуальному законі, конкретно визначено. Якщо обвинувачення тісно пов'язане і здійснюється судовий розгляд справи, що має зробити прокурор, якщо він вважає за його дії, якщо він вважає за таке зробити? Чому не збільшити обсяг обвинувачення, висунути додаткове обвинувачення і не просити про зміну запобіжного заходу? Ви ж також не пов'язані вирішувати це питання в тому ж суді, який вирішує це все? Я зараз поясню, це питання, я не можу відповідати за своїх колег, однак, вочевидь, їх докази є недостатніми в тому провадженні для того, щоб повідомити про підозру у цих злочинах. Водночас у нашому кримінальному провадженні ми отримали достатні докази для того, щоб повідомити. Ми жодним чином не пов'язані з тим провадженням, яке розглядається в події, безумовно, пов'язані тісно між собою. Однак там судовий розгляд, там прокурори підтримують обвинувачення, і вони виходять з того, що вони вважають достатньо, що ні. А ми проводимо досудове розслідування щодо злочинної організації, щодо інших осіб, які до неї входили, і виходимо з тих добрих, які зібрали. Наскільки я бачу, ці всі взагалі то кримінальні провадження об'єднані в одне. Є постанова про це. Саме дане кримінальне провадження, я зараз скажу номер, по якому ми подали власне клопотання про застосування запобіжного заходу, це кримінальне провадження 42.017, останні цифри 25.06. Це не те провадження, яке, звісно, що розглядається в суді. Це інше кримінальне провадження. Останні цифри 25.06 від 4 серпня 2017 року. 25.06? Так точно. Чесно говорячи, матеріали, які долучені до клопотання, то це все ми повинні не встановлювати суддя перед зміною інстанції, а це повинно було.
у суду розпорядження були ці матеріали, і з них очевидно випливає, що зображення обвинувачення за там вчинений злочин. Немає, є тільки постанова Сосновського суду про зміну запобіжного заходу. Оце все, що було у суду в нас. Йдеться про те, що особа обвинувачується вчинений злочин, передбачено 43 статті 146. Тоді, як є в матеріалах так само наше повідомлення про підозру, де чітко видно, що особа підозрюється вчинений злочин. І вони обвинувачуються по частині 3 146, всі інші обвинувачуються по частині 3 146 і по певним пунктам частини 2 статті 115 щодо вбивства цієї особи, яку було викрадено. Правильно? Зараз ви виходить таке, що в Соснівському суді слухається по 146 викраденню цієї людини і вбивство організованою групою, а ви хочете ще розслідуєте кримінальне провадження по вбивству конкретно зображеним в складі тієї організованої групи, яка зараз слухається в Соснівському суді. Я ще раз хочу наголосити, що саме щодо зображена доказів розпорядження прокурора, які справу направляли до СТОСУДу, очевидно, не було, бо інакше б вони повідомили про підозру і в подальшому обвинувальній акції зазначали саме участь його у вчиненні злочину. Так, безумовно. Ми після того, як ми отримали цю справу, ми отримали докази достатні для повідомлення про підозру у вчиненні саме цих злочинів, які в тому суді, в тому процесі особі не інкримінуються. А теоретично це буде вирок виправдовальний чи обвинувальний, ми не знаємо, який буде там в Черкаській області в суді. І після цього ця особа буде вирок, також ми не знаємо, який, по 115, якщо справа дійде до суду, якщо орган судового розслідування обсяг обвинувачення підтвердить, який вважає, справа дійде до суду, то буде інший вирок по 115, 146 там, а тут 115. По одному тому самому епізоду відносно цього самого одного потерпілого і відносно всіх тих подій, які розслідувалися і зараз є предметом розслідування, предметом судового розгляду суду першої інстанції. Ви вас правильно зрозуміли? Ні, щось неправильно. Але сторона обвинувачення згодна, що дуже важливе питання. Саме про це я і намагався сказати, що в даному випадку мова йдеться не про різну кваліфікацію і не про ідеальну сукупність. Йдеться про те, що ці злочини, вони хоч відбувалися в проміжок, не тривало періоду часу. Однак це різні злочини. Тобто мається на увазі 146 з 15 не суперечить одне одному. Бо спочатку було викрадення людини, а потім було вбивство особи викраденої. І кваліфікація саме така. Ми не маємо можливості взагалі для тому стадії судового засідання. Що там було 115 чи не було, але ж інше, не кримінують 115, Не всі інкримінують там, де на той момент вони на момент направлення справи до суду отримали докази. Те, що вони через затягування процесу сторонного запису в тому процесі не мали можливості, чи не мали наміру, чи не мали доказів змін, для обвинувачення, це інше питання, яке не стосується нашої справи. Але питання в тому, що тут не буде конкуренції, що по одному вироку, наприклад, буде 146-3, а по другому ці склади. Бо це різні події, різні злочини, які відбувалися протягом нетривалого періоду. Тому якщо суд там прийшов до такого висновку, і тут, очевидно, була б сукупність злочинів. І нічого більшого. Тобто це не конкуренція різних статей. А це різні події. Все-таки ж всі керівні перед законом, чи не буде порушення прав людини, вони тільки що поки що підозрюваний, там він обвинувачений. Порушення його прав чи не може бути, якщо там зараз розслідуються фактично епізоди одного дня, одного події, одного дню, одного дня, тільки по одному буде вирок по одній статті, потім вирок по іншій статті, буде потім по третій, по четвертій, можливо, може бути, так? Але ж стосовується загальні правила, за таких обставин, якщо буде визнано доведеною вину, буде застосовувати загальні обставини призначення вироку засудження. Не буде проблемами, все рівно буде ті ж самі правила. Тим більше, передчасно ще сказати про ту справу, оскільки, як я вже зазначив, повернення в нова нафта зараз знаходиться на стадії. Передчасно, не передчасно, 2,5 роки він вже під вартою. Так, безумовно. Але за обвинуваченням вчинення іншого злочину. Менш тяжкого, до речі, ніж той, який зараз обвинувається. Це частина друга, багато буде зрозуміло. Так само. З цього приводу зрозуміло, допомагає ваше питання. Так, дякую, ваша честь. Наступне, тобто ми виходимо з того, що ці злочини, які йому інкримінуються у даному кримінальному провадженні, яких він обґрунтовано підозрюється, два з них. Вони вчинені до того злочину, в якому він обвинувачується в іншому суді, а саме це незаконне проникнення до володіння
та участь у злочинній організації, яка, звісно, що була створена до того, як відбулося викрадення людини. А ще один злочин, тобто умисне вбивство за стосовно викраденої людини з особливою жорстокістю на замовлення з користувачів мотивів, він відбувся вже після того злочину, який інкриміновано заважено вийшов у процесі, тобто вже після викрадення людини. Тому ми говоримо про відсутність конфлікту. Людина того самого, а так, так, так само я можу це підтвердити. Так, безумовно, це стосується тієї ж самої людини. Тому ми, оскільки це інше провадження, інші дії, інші злочини, то в даному випадку суд, на нашу думку, не міг застосовувати будь-які інші правила підходи, крім ті, які передбачені статтями 177, 178, 194 Кримінального процесуального кодексу України, якими має керуватися суд при вирішенні питання щодо обрання запобіжного заходу. Крім того, на нашу думку, до неповноти судового розгляду якраз і призвело порушення судом першої інстанції принципів змагальності і диспозитивності, рівності сторін в наданні доказів. Мається на увазі саме та довідка, той документ, який був дійсно за дозволом слідчого судді долучений до цього провадження, однак суддя Сокол відмовилася його долучити. Хоча саме цей документ містить аналіз подій, з якими пов'язується обґрунтованість підозри заваженого вчинення саме тих злочинів, які ми інкримінуються. Саме це призвело до неповноти судового розгляду через можливість сторони обвинувачення повноцінно реалізувати свої права. Так, прокурор, ще одне питання уточнююче, бо запутнемо досудове розслідування відомості 14.04.08.2017 року в цьому кримінальному провадженні. Так. Лише що коли були внесені відомості до єдиного реєстру, це було фактове провадження, у рамках якого, у межах якого встановлюються всі особи, які за попередньою змовою з особами, які обвинувачуються в вчиненні злочинів, вчинили дані злочини. Це було фактове провадження, а про підозру у ньому повідомлено, завражено лише в липні цього року. Тобто це провадження.